з правої сторони. Все будинок, хоча б не виконується. Хоча б улітнули, хоча б стали все розповідати. Щоб тут на тому саме. Вона визивалася. Низько, не прогорнута дорога, сніг лежить, горби, такий участок дороги. Так що стоїмо, чекаємо. А скільки чекати? Поки святкуємо Миколая. Наші люди працюють тут з ночі. Вночі, вони, коли не було такої напруги на трасі, такого накопичення техніки, наскільки я розумію, була налагоджена взаємодія з військовим гарнізоном, з їхньої сторони одна одиниця техніки, наша одна одиниця техніки, проводили певні роботи по буксируванню великогабаритного транспорту. Чому його стільки накопичилось? Ну, складний рельєф, межа Вінницької Житомирської області, село Хажин, село Жежелів. Працівники поліції, вони контролюють рух транспорту, пропускають лише легковий або невеликий, скажімо так, вантажний транспорт. Реально, от зараз подивилися, а кого куди тягнути? От, ну, немає. Навіть одну фуру ми зараз потягнемо, а далі що? Їх тут стоїть сотнями. На даний момент найскладніша зараз обстановка спостерігається на ділянці траси державного значення Виступовичі Могилів-Подільський, на ділянці від Житомирської області, кордону Житомирської області, до села Махнівка. Тут обмежено рух багатоосного транспорту, тобто всі фури зупиняють. Коли буде відновлено рух, «Укравтодор» повідомить додатково. На даний момент там чергують рятувальники для того, щоб надавати допомогу водіям витягати ці багатоосні автомобілі на проїжджу частину дороги з снігових заметів, з кюветів і в разі необхідності надати іншу допомогу.